Привітики-привітики. Знімала там прожок. І ми з вами поділюся, розкажу і покажу. Так що корови йдуть наші пастися. Виганяємо трошки їх раніше, із-за того, що темніє вже рано. Перевели часи. І вже раніше їх відправляємо на поле. От. Так що, а ми йдемо гарбузи вицегокувати і покажу, де який цигун. А, ух ти, класні. Ага, класні. Там вже тіло їхав. Да? Ну, я поки носи. Нам лазити хвати. Це який цигун. Так що, ось такі справи. Трошки покажу вам, скільки привезли. І... ось таке. Висипали, де було місце. Рижа! Що ти, муха насторожила? Да? Рижа. Даси ж грошей, та й купим. Ось стільки. Це скільки? КамАЗ ще привезли, так? Да? Куди ти вже ходила? Чи не КамАЗ? А? 12 тонн. 12 тонн ще привезли. Ось така кубка вийшла. Яма в нас вже зайнята, то ми ось на кубку ще скинули. І коротше... а що це таке? Що за дирка? Там знаю. Миша живе? А, провіряли ті жонгори? А, от, бля. Що-що? Ось зараз гарбузи будемо вибирати. Коротше, нормально, ще 12 заказали, бо буде мало нашим коровкам. Так що, гній не теж розкидали. Я показувала, що накидали хлопці. Ну, як вже на купи привозили на городі, воно було, я не знімала, бо щось і холодно було, і не було коли, і, коротше, то і сьо. То єсть, бачу. А кажу, слухай, а дядько теж вже засіяв щось, так? Да? Пшеницю теж? Бачу, тільки-тільки вилазе. Ось сусід теж засіяв пшеницю, ось та хата. От, то теж єлі-єлі вилазе пшеничка. Надо буде за нашою сходити, те саме, подивитися, що там да як. От. То вже вгноїли ми цього города. То города ще не горали, де була в нас пшениця. Воно! Та є, та-та. Коротше, ось такі справи. Ще чекаємо тракторів, ще дуже в нас не горають, тому що сухо, твердо. І, коротше, ще не горають у нас цих самих. Хлопці, воно вже готові йти на поле. Да? Показують лайчики. І привітики. Махай! Вже видно краще. Так що пастушки наші на канікулах займаються теж, не сидять без роботи. Всі при роботі, коротше. Так що ось такі справи. Далі дивіться, далі покажу, що коли ми привозили цей жом. І з вами поділимося. Трошки не співаємо з відосиками робити, не співаємо трошки показувати, тому що дуже багато роботи. І такі справи. Ви підписуйтесь, ставте лайки. Всім пока-пока. Пока-пока. Привезли нам другу партію жому. Зараз 12:30 ночі. Фонарі наші світять. А місяця й не бачу. А місяць вон. Вон місяць прямо над машиною виходить. От. Так що підемо зараз, подивимося трошки ближче на ничку. Заникалась. Висипу. Воно щось там запресувалося.